Радічок, як ти тут поживаєш, мій хороший? Вкусняшок тобі привезла від пана Олексія. Дивися скільки. І сиренький, і варененький. Ой, це тобі надовго хватить, так? Мій маленький, що ти, як ти тут? Як ти тут? Не скучаєш? А він з другими собачками буває гуляє, так? Мій хороший. І ще ось котейці наші. Старенька в нас кішечка. Ще десь двоє бігають. Ось поналожувала. Ой, скільки сухого корму, ось жидкий. І тут ще 20 пачечок, щоб вам надовго хватило, бо хто знає, коли я приїду. Хазяйка буде вам мішати із кашкою, з супчиком. Ще десь у неї двоє котиків, де вони на вулиці десь гасають.